Телеканал КРТ представляє. До бар'єру. Тема у нас сьогодні НАТО. І сьогодні ми маємо свіжий привід. Північно-Атлантична Рада визнала Україну членом програми розширених можливостей НАТО. Зараз кожен з дуеліантів має по 3 хвилини, аби чітко викласти свою позицію. Перший має право на слово ініціатор інтелектуального двобою Олександр Семченко. Прошу включити таймер. Здравствуйте. Ну, во-первых, я хочу объяснить, почему у меня очки. Это просто последствия операции. Вот видите, ничего плохого у меня на лице нет. Просто софиты слепят, и врачи рекомендуют беречь глаза от яркого света. Часто задают такие вопросы, поэтому вынужден на них ответить. Не могу снять очки, к сожалению. Теперь, что касается НАТО. Я хочу обратиться к документам, которые лежат в основе государственности Украины. А в основе государственности Украины лежат 3 документа. Конституция, акт провозглашения независимости Украины и декларация о государственном суверенитете Украины. Я позволю себе процитировать Конституцию, которая гласит, руководствуясь актом провозглашения независимости Украины от 24 августа 1991 года, ухваленного 1 грудня 1991 року всенародным голосованием. Что же сказано в этом акте? А в этом акте написано, что осуществляя декларацию государственного суверенитета Украины, Верховная Рада Украинской Советской Социалистической Республики торжественно провозглашает независимость Украины. Ну и что сказано в этой декларации? 9-я статья этой декларации, 5-й абзац, гласит о том, что Украина урочисто проголошує про свій намір стати у майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується усіх 3 неядерних принципів – не приймати, не виробляти, не надбувати ядерної зброї. Я говорю о том, что НАТО – это то, что подрывает независимость Украины. Независимость Украины базируется на внеблоковом статусе, на секундочку. И если мы перечеркиваем внеблоковый статус, мы перечеркиваем все основания независимости Украины. Вы помните, фильм был замечательный, «Операция И», там пьяный Вицин вытаскивал горшок с самого низу. Так вот, в НАТО, вступление в НАТО, любые заигрывания с НАТО, это вытаскивание вот этого горшка с самого низу, в итоге обрушение. Вы помните, как в том фильме обрушилась эта пирамида из горшков, вот точно так же обрушится и независимость Украины. В связи с этим, мое мнение, НАТО нам не надо. Я сейчас не останавливаюсь на вопросах, связанных с созданием НАТО как агрессивного блока. Я сейчас не останавливаюсь на тех операциях НАТО, которые проводились и которые, по сути, были геноцидом различных народов в различных точках мира. Для меня важнее в первую очередь Украина. И я говорю, для Украины НАТО – это смерти подобно. Ваша позиція зрозуміла. Тепер ваші 3 хвилини, пане Тарасе. Час пішов. Добре. Для мене питання і НАТО, і безпеки України так само упирається в державний суверенітет моєї держави, яку я ніколи в житті не порівняю з стопкою горщиків, нічних ваз, якщо їх називають. Тому що для мене це Україна, це є дійсно щось святе. Коли починається наша дискусія з того запрошення, яке прозвучало у формі про канадських солдатів, я пригадую, як доказували нам про негрів, які воюють там на... Темношкірих, перепрошую. Так, темношкірих. Ну, ті люди, які це говорили, в них немає політкоректності. Я кажу, що негри – це неполіткоректне. Так от, якраз ті люди, які доказували це, говорили з неполіткоректних позицій. В Росії немає такого рівня політкоректності. Які нав'язують цю ідею? Коли оця вся пустопорожня балаканина нам сьогодні стає початком дискусії, ну, мені сумно, але що поробиш, доведеться відповідати і на такі питання. Насправді, ми маємо в Україні на сьогоднішній день найкраще підтвердження, чому саме суверенітет і безпека, і цілісність державна України потребує підтримки, потребує відповідних норм, які є в Вашингтонському пакті про створення НАТО. З тої причини, що порушений український державний суверенітет, порушена наша цілісність. Порушена країною, якої і представники, і якої, ну, скажімо так, апологети в Україні, які тут є сущі, їх часто у нас і називають 5-ю колоною, я не хочу опускатися вже до таких прямих там політичних викликів, страшно борються проти того, щоб Україна будь-коли стала членом НАТО. Тому що НАТО – це є єдина гарантія, яка не дає можливості іншій державі вторгнутися на її територію. Тому що напад на країну-члена НАТО – це є напад на всі країни НАТО. Є країни, щодо яких Російська Федерація має набагато більші апетити і набагато легше могла б їх з'їсти. І ті країни, які робили певний виклик, іноді навіть в некоректній формі виклики проти там якихось скреп Росії. Та ж сама Естонія, Латвія, де Росія вважає, що мало це не своїм домом.
Ці країни відчувають себе в безпеці. Україна – потужна велика держава, яка має за собою навіть такі потужні механізми, як Будапештський меморандум, стала жертвою агресії. Згадується, що один з принципів, який написаний в декларації про державний суверенітет, це, власне, дотримання трьох неядерних принципів. Анексований, захоплений в Україні Крим, де завозяться уже носії, які можуть носити ядерну зброю. Чи є там ядерна зброя, чи ні, на непідконтрольній Україні території, ми, звичайно, цього перевірити на сьогоднішній день не можемо. Погрози Росії, нові доктрини Росії, які говорять про можливість і ядерної атаки на тих, хто будуть становити для неї якусь загрозу. Хто становить загрозу для Росії? Очевидно, той, хто не хоче їй підкорятися. Для України немає іншого варіанту, ніж шукати партнерство проти агресивного сусіда. Нейтралітет – хороша річ, але нейтралітет і позаблоковість – це різні речі. Нейтралітет здобути важко. Але навіть маючи ту ж саму Російську Федерацію під боком, мушу сказати, уявіть собі Швейцарію, в якої була б навіть не страшна нацистська Німеччина, а нинішня путінська Росія не збереглася би Швейцарія зі своїм нейтралітетом. Тому тільки НАТО.